Мер Чернівців не єдиний, хто любить відпочити в робочий час. Від посадовці не відстають підлеглі. Так, на Водохреще в соціальних мережах з'явилася інформація, що керівництво тролейбусного управління, яке у 2021 році отримало мільйонні зарплати, у робочий день відправилось на святкове купання. Наші журналісти вирішили це перевірити. І справді, на робочому місці ми не застали жодного представника адміністрації ЧТУ. За словами начальника служби охорони, всі посадовці раптово роз'їхались на наради і поспілкуватися з журналістами не змогли. Я не уточняв, де вони. Ну, не знаю. Він сказав, що у них нарада якась серйозна. Я думаю, нема сенсу. Це яка година? Четверта година. Якщо вони там, у нас робочий день до п'ятої. Причини термінової відлучки нам пояснити не змогли. Нагадаємо, 2021 рік став найскандальнішим в історії Чернівецького тролейбусного управління. Протягом року з підприємства були звільнені більше сотні працівників, зокрема водії та механіки, а зарплати керівництва зросли. Вони отримують від 21 до 33 тисяч гривень.